Привіт! Давайте порівняємо, що ефективніше – тренуватись за чітким, заздалегідь складеним планом тренувань, або ж якщо займатися інтуїтивно, коли ми під час самого тренування вирішуємо, що будемо робити в конкретний день. У кожного способу є свої переваги та недоліки. І я спробував різні підходи протягом років тренувань. Поділюсь цим, спираючись на власний досвід тренувань з 2011 року і тренувань інших атлетів. Щоб одразу було зрозуміліше, про що мова, я приведу приклад інтуїтивного планування тренувань. Припустимо, понеділок, початок тижня. Ми знаємо, що сьогодні думаємо піти в спортзал або на вулицю чи позайматися вдома, але не планували чогось конкретного. Приходимо на тренування, розминаємось і вже розуміємо по нашому внутрішньому стану, чи будемо ми пробувати якісь брати більш важкі ваги, чи є в нас якась слабкість, сонливість, вирішуємо, чи вистачить нам сил сьогодні на виконання великого об'єму, та думаємо, які вправи виконувати. І, наприклад, першою вправою робимо підтягування після розминки. Перший розігрівочний підхід зробили на 10-20% від вашого максимуму, а далі вже по внутрішньому відчуттю, моральному, фізичному стану, інтуїції ми приймаємо рішення, чи будемо тренуватися у вправі важко сьогодні. Знаєте, є такі дні, коли енергію аж нікуди діти, хочеться зробити якомога більше. І так само робимо по іншим вправам. Також можемо запланувати приблизно своє тренування зранку, коли прокинулись і розуміємо, скільки в нас енергії, або з вечора минулого дня, опираючись на попереднє тренування. Та якщо ж говорити про тренування елементів калістеніки, то в мене є такий підхід, що заздалегідь заплановано декілька варіантів програм на основі минулого досвіду, комбінації якісь вправ, а вже після розминки я перевіряю сьогоднішні свої кондиції. Наприклад, стаю в стійку на руках, і бувають такі дні, коли навіть в перших підходах можеш простояти з великим запасом 20-30 секунд і відчувається легкість у м'язах. Добре відчувається баланс і так далі. Ну а от коли буває таке, що робиш першу спробу, другу спробу, та відчуваєш, що не відновився після минулого тренування. І конкретно сьогодні ця вправа взагалі не піде. Якщо тренуватись наповну, як запланував, то я не зможу показати якийсь результат. Тому я перебираю записи, дивлюсь, як можна змінити набір вправ на це конкретне тренування. Кому цікаво, на каналі тепер доступні різні аудіодоріжки, тобто ви можете змінити мову озвучення прямо в налаштуваннях цього відео, підказка є на екрані. Інший спосіб – це планування своїх тренувань заздалегідь. Як мінімум планування на тиждень вперед або ж планування свого місяця. Чи для більш просунутого рівня планувати якісь періоди з відрізком 2-3 місяці і більше, та коригувати. Залежить це від досвіду і ваших цілей. Один раз прийнявши рішення, спланувавши все наперед, ви йдете на тренування, вже знаючи, скільки днів на тиждень тренуєтесь, з яким навантаженням робити і які вправи. І приходячи на заняття, ви просто виконуєте план, не дивлячись на своє самопочуття, фізичний стан і так далі. Також, знаючи свій організм, я розумію, що бувають такі дні, коли наче фізично сили є, морального настрою нема, але починаючи робити розминку, перші деякі вправи, слухаєш музику і загалом поринаєш у тренувальний процес. На щось відволікаєшся і вже через 20 хвилин буквально з'являються сили, енергія, і я розумію, що можна підвищувати навантаження. І я це роблю. Якщо справа стосується базових вправ, то я, скоріш за все, зроблю якесь полегшене тренування. Заплановані вправи з меншою вагою або з меншою кількістю підходів. А от якщо я запланував робити якісь статичні елементи, та якщо вони на початку не виходять, то далі будуть зайві зусилля над собою. Якщо в мене вже був план, то я прийду додому, проаналізую його, чому я не до кінця відновився, і в майбутньому скоригую це. Тож ключовою перевагою інтуїтивного підходу є те, що ми самостійно керуємо втомою нервової системи і запобігаємо так званій перетренованості м'язів. Якщо ж ми заздалегідь самі собі склали план тренувань, або допомагає тренер, який нас ще мало знає, підібрав навантаження на декілька тижнів вперед з конкретною кількістю повторень, підходів, робочою вагою і частотою тренувань,
то дуже складно передбачити наш моральний, фізичний стан наперед. Коли ми в конкретний день тренуємося і втомлені, але є план, який треба зробити. Виконання запланованого важкого тренування в стані глибокої втоми може призвести до травми або тривалого застою результатів, якщо робити так регулярно. Бо заздалегідь складений план, він не враховує такі фактори, як стреси протягом дня, поганий сон, тому не завжди жорстка дисципліна краща, іноді варто й пропустити. Особливість інтуїтивного підходу тут в тому, що початківець не зможе розрізнити цей стан, коли просто лінь тренуватись, або дійсно є якісь об'єктивні причини, які говорять про необхідність полегшити сьогоднішнє тренування, або взагалі перенести його на наступний день. Рішення тут просте. В такі дні треба або порадитись з тренером, як краще зробити, або якщо ви тренуєтесь самостійно, то прописати наперед змінений план тренувань для подібних ситуацій, щоб наперед не пропускали це тренування зовсім і знали, що робити. І навпаки, якщо людина вже досвідчена, займаєтесь хоча б біля 5 років і знаєте свій організм при різних моральних станах, то тоді інтуїтивний підхід буде кращий для вас, оскільки ви вчасно можете зупинитись і не робити зайве навантаження на силі волі. Це не призведе до якогось накопичення втоми, і так ми просто краще відновимось. Атлети, мій досвід тренувань з 2011-го, а треную людей з 2019 року. Можна побачити десятки відгуків на сайті. Якщо ви бажаєте покращити свою базову підготовку з вагою тіла або обтяженнями, вдома, на вулиці, у спортзалі, або вивчити силові елементи чи скоригувати харчування, схуднення, набір, то напишіть мені, щоб придбати план навантажень. Спершу я скину вам анкету і зворотній зв'язок, щоб дізнатися більше про вашу підготовку, травми, протипоказання та надам ознайомче відео, як виглядатиме наша співпраця. І тоді ви вирішите, чи все підходить, а я складу під вас програму. Пишіть контакти під відео. Зворотня ситуація, коли ми приходимо на тренування і відчуваємо, що навантаження занадто легке для нас сьогодні. І в нас дуже багато енергії. Ми, тренуючись інтуїтивно, можемо спробувати зробити більше запланованого. І результат у нас вийде краще, ніж в ті дні, коли в нас заплановано зробити більше, але ми втомлені і будемо працювати на грані своїх можливостей та гірше відновлюватись. А в дні з максимальною енергією ми реалізуємо свій потенціал на 100%. А от в хорошому плані тренувань такі пікові періоди ми можемо також спланувати, підвести до них. Початківець, який тренується за таким принципом інтуїтивного тренінгу, прогресувати буде теж хвилями, тобто під настрій. Це не буде постійний якийсь прогрес, це будуть великі стрибки результатів. То гірше, то краще. І якщо в моменті буде здаватись, що цей спосіб хороший, то це з часом перетвориться на хаос. Бо якщо орієнтуватись тільки на свій моральний стан, то ми почнемо перевантажувати себе, а з часом і навпаки отримувати недостатньо навантаження. Бо дні з легкими тренуваннями будуть дуже нерівномірні і непрогнозовані. На практиці я ж вважаю, що все-таки варто мати план тренувань, але з досвідом іноді проводити невеликі коригування в конкретний тренувальний день. Це не мають бути якісь дуже часті відхилення від плану. Наприклад, ми робимо 80-90% за планом протягом тижня, чітко, як написано, а от десь 10-20% ми можемо коригувати знову ж таки від себе навантаження, порадившись з тренером або прийнявши рішення самостійно. Є така думка, що інтуїтивні тренування – це шлях найменшого спротиву. Тобто це не потрібно щось продумувати, планувати наперед. Здається, що ми можемо вічно так прогресувати, тільки покладаючись на свою інтуїцію, бо ніхто, крім нас, не знає краще, як ми реагуємо на навантаження, як відновлюємося і так далі. Які думки у нас в голові. Те, що знаємо тільки ми. Але ми не зможемо контролювати те, що хаотично, і з часом просто не розумітимемо, чому в нас щось виходить або щось не виходить на тренуваннях.
А саме більшість початківців на старті тренувань намагаються займатися хаотично, думаючи, що план тренувань – це щось для атлетів вищого рівня. І от ніби тоді, як дійдемо до застою результату, тоді от і будемо думати над програмою. Але це хибне уявлення. Якраз на самому початку і потрібна програма тренувань. Ну а вже з досвідом ми розуміємо, що можна в ній скоригувати, де відхилитись від плану і так далі. Тому спершу слідуємо чітко складеному плану незалежно від нашого стану. Тренуємось по ньому хоча б 2-3 місяці, перш ніж щось міняти. А от досвід, щоб перейти до інтуїтивного тренінгу, це хоча б треба 3-4 роки тренувань. Під планом тренувань взагалі розуміється це повністю прописане навантаження по підходам, повторенням, з прогресією і складністю виконання вправ, збільшенням ваги або інші показники, які для вас важливі. Послідовність вправ, набір цих вправ протягом тижня, які мають регулярно повторюватись. Головною небезпекою для новачка у інтуїтивних тренуваннях буде те, що можна накопичити втому або травмуватись, чи швидше дійти до застою результату, думаючи, що в нас постійно буде прогрес. Я пошукав різні дослідження на цю тему. І ось що виходить. Якщо наша мета – максимальна сила, тобто виконання більш складної вправи в калістеніці, або виконання вправи з більшою вагою на 1-2 повторення, інтуїтивні методи показують кращі результати, ніж чітке планування. Інше ж дослідження показало, що коли ми тренуємось для гіпертрофії, тобто для збільшення м'язів, то при однаковому об'ємі навантаження протягом тижня, неважливо, як воно розподілено по дням, результат майже ідентичний. І якщо тренуватись так інтуїтивно, і якщо тренуватись по плану. Щодо тренувань елементів калістеніки, досліджень, звісно, немає, але по досвіду і порадам інших атлетів значно вищого рівня, я можу сказати, що інтуїтивні тренування працюватимуть краще. Також дослідження показують, що без чіткого плану тренувань або нагляду більш досвідченої людини спортсмени просто тренуються з інтенсивністю нижче порогу ефективності, тобто менше 50-60% від свого повторного максимуму. Ми самі це обираємо, якщо тренуємось часто інтуїтивно, бо все-таки лінь з часом перемагає, і якщо немає плану, ми знижуємо навантаження, думаючи, що все нормально. І від цього менша ефективність в довгостроковій перспективі. Оптимальна стратегія, як на мене, це змішана модель тренувань, тобто використання чіткого плану, періодизації навантажень як основи, і поступово з досвідом впроваджувати методики коригування навантажень інтуїтивно. Тобто іноді розвантажувати нервову систему, планувати собі такі дні, в які ви не будете чітко слідувати плану. Як би це не звучало, так ви зможете довше морально триматись, тренуючись регулярно. Головний недолік інтуїтивних тренувань в тому, що якщо часто змінювати програми, послідовність вправ, набір вправ, складність вправ, то ви не зможете адаптуватись до навантаження і не зможете мати стабільний прогрес. У вас будуть то відкати назад, то покращення і відчуття крепатури від того, що ви часто щось змінюєте. А крепатура – це не показник ефективності тренування. Це лише те, показує, що ми робимо щось надмірно або після великої перерви. Посилання на деякі наукові дослідження з цього відео я залишу в телеграм-каналі. Кому цікаво, переходьте і вивчайте. До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування. А в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. А який спосіб тренувань ближче вам? Інтуїтивний чи все-таки планування навантаження наперед? І якщо тренуєтесь інтуїтивно, то як у вас з дисципліною? Чи не пропускаєте тренування часто? Пишіть в коментарях. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владарович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.